Інтерактивна проекція має 52 програми, завдяки яким діти вивчають математику, географію, історію. Знання англійської можна закріплювати, граючи у морський бій. Потрібно обрати потужність удару. Чим більша потужність удару, тим складніше буде і запитання. І тим, відповідно, більше шкоди буде завдано команді противника. Координаторка виставки Наталя Волошина каже, таку систему можна встановити не лише в школі, а й в центрах реабілітації. Вартість проекції – 118 тисяч гривень. Окрім розважального характеру, ці всі ігри мають ще і реабілітаційний, і навчальний зміст. Тому що це розвиток крупної моторики, рухової активності. Ми відходимо від гаджетів, від наших мобільних пристроїв для того, щоб погратися на перерві. А це звичайний пісок, який під дією датчиків забарвлюється в кольори природнього ландшафту. Така інтерактивна пісочниця допомагає розвивати мислення. За допомогою цієї системи ми вивчаємо природні зміни географічного ландшафту. Та я не хочу, щоб тут була гора, я хочу тут зробити просто рівнину, і я це роблю. Таким чином дитина може створити світ навколо себе. Я зроблю дощик. Ось такими рухами, і ви бачите, що дощик потік, і він стікає від височини та низовини. Є схили, можна робити, що тут різні кольори є. Все тут цікаво. Наприклад, ось ця моделька – це математика, склад числа, та вивчення рахунку, але в такій демонстративній ігровій формі. Наприклад, я додаю до 5-8 і можу візуально порахувати, та тактильно порахувати, скільки їх є. Фінансування нової української школи відбуватиметься за рахунок держави, каже заступниця директора департаменту освіти і науки Вінницької облдержадміністрації Олена Чорна. Область отримала більше 63 мільйонів гривень, і ці кошти розподілені зараз на місцях. Ми чекаємо до фінансування з боку місцевої влади і будемо робити все для того, щоб першокласники, яких в нас, до речі, буде більше 19 тисяч, вони прийшли в оновлене освітнє середовище, в якому вони будуть працювати за новим державним стандартом, за новими підручниками, за новими програмами. На Вінниччині минулоріч за новим держстандартом працювало 12 навчальних закладів. Більш ніж 1000 вчителів початкових класів пройшли курси підвищення кваліфікації. Вчителі початкових класів, які візьмуть перший клас, які зайдуть зараз в вересні в перший клас, їх в області 1163. Всі вони були охоплені підвищенням кваліфікації через платформу ЕДЕРА, де був дистанційний курс обов'язковий, плюс ще години очних сесій. Є заступники директорів, які відповідають за початкову освіту в школах. Їх 825 людей, які прийшли у нас зараз навчання. Додаткова сесія для вчителів початкових класів в академії відбудеться наприкінці серпня. Наталя Колодій, Юрій Добровольський. Новини.